Старий новий тролейбус вже відвозив пасажирів 25 років. Загальний пробіг сягнув понад 1 мільйона кілометрів. Проте повністю відновлений тролейбус їздитиме ще не менше 10 років, запевняють працівники ТТУ. Як проходили ремонтні роботи, розповів один з майстрів. Я хочу подякувати в першу чергу бригаді, яка працювала, не покладаючи рук. Ну, останні 2 неділі ми оставались після роботи, ми працювали в вихідні дні. Так, хлопці. І хочу подякувати також другому депо. Ті люди, які працювали запчастини. Ну, не завжди гладко все виходить, але я думаю, якщо буде ремонтна база в нас на висоті, ми не підведемо. Прийняти подарунок від колективу ТТУ та висловити слова вдячності приїхав житомирський міський голова Володимир Дебой. Я щиросердечно дякую працівникам ТТУ за їх труд, за їх роботу. І будемо робити, щоб в наступному році ще ті тролейбуси, які колись не встигли вкрасти і списати, щоб ми їх могли відновити, запустити на лінії. За словами очільника міста, за останні 2,5 роки, окрім 5 відновлених працівниками ТТУ тролейбусів, ще 5 тролейбусів і 5 трамваїв було завезено зі столиці. А отже, житомирське ТТУ поповнилось на 15 одиниць техніки. По ринковим цінам ці 15 одиниць техніки коштували б десь 1,35 мільйона з бюджету міста, яких, звісно, в нас немає. В цьому році на підтримку ТТУ, крім того, що ми погасили борги попередніх років, кредити, ми виділили 3,5 мільйони. На сьогодні підприємство має 129 тролейбусів. Проте третина з них потребує негайного капітального ремонту. В першу чергу ставлю перед собою задачу, що ті кошти, які нам виділені, їх все-таки вложити в матеріали, в запчастини і в такі тролейбуси, які ми маємо на сьогоднішній день. Згідно цієї програми, ми маємо відновити якомога більше таких тролейбусів. Для себе ми ставимо старт 10 тролейбусів в рік. Це та норма, яку ми можемо на сьогоднішній день оселити людьми, нашими механізмами і ремонтною базою. Вже у найближчий час колектив ТТУ планує випустити на маршрут ще один тролейбус і відремонтувати до нового року один старий трамвай.